Ми з вами знаходимося на ділянці розмноження нового перспективного сорту буркуну білого двохрічного «Троян». Сорт має свою історію. От нами в свій час був перше в Україні створений і внесений до державного реєстру сорт «Еней». От. На основі цього сорту ми виділили новий високопродуктивний сорт з високим потенціалом як кормової продуктивності, так і насіневої, а насіневої, тобто і нектаропродуктивності, тому що це пов'язано все із насінням. Більше насінева продуктивність, більше було, значить, китиць, квіток, от, і більше нектару могли зібрати бджоли. Коли б було масове цвітіння, то гул стояв зранку до пізнього вечора. От, що говорить про досить, ну, це відомо, говорить про досить високу нектаропродуктивність і цінність буркуну, меду з буркуну. Взагалі його можна висіяти, наприклад, під покрив, якщо в господарствах, під покрив там ячмінь чи там яра пшениця. От, і на другий рік от, десь переорати, і під, буде прекрасна вже там на десь фазі початку стеблування, що можна в овочі, наприклад, де хто займається там овочами, пізня посадка. Ну, щодо посіву, тут теж проблем нема. Це культура, яка має масу тисячу насінь, там десь півтора грама, 1,2, півтора грама на цей, це дрібна культура. От, потребує теж посів, як правило, сіється в насіневих посівах широкорядно, от, а в суцільних посівах то можна сіяти її суцільно, десь з нормою висіву, якщо це широкорядні, там 8-10 кілограм на гектар. Потрібно враховувати, що наявність трохи в нього збільшена, може бути до 15-20% твердого так званого насіння. О, тобто все це орієнтуватись потрібно на конкретні результати лабораторії відповідних якісних показників посівних. От. То в суцільному посіві то норму висіву збільшуємо до 20-25 кілограм на гектар. Можна сіяти під покрив, можна сіяти безпокривні посіви. Ну, практикують і так, і можна і вдома, якщо невеликі площі, пасіка, можна посіяти під покрив там вівса чи вікове там насіно і підсіяти відповідно.